сейчас много шума по поводу... Путін розговорився? Да, ми робимо це. Чому він вперше назвав спецоперацію війною? Що означає ця підвищена активність? Які літаки нас бомблять? Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Авіапарк радянського періоду і секрети тушок найпопулярніших російських бомбардувальників. Бавовна в глибокому російському тилу. Росіяни були упевнені на 100%, що їхній ядерній тріаді нічого не загрожує. Захід дає мовчазну згоду, як це може змінити географію війни і куди дістануть ЗСУ. А також несподіваний поворот в білоруському сценарії. 100 років СРСР, якраз 30 грудня. І вони дуже хотіли поновити якусь форму СРСР, з'їсти Білорусь. Чи дійсно Путін готує велику анексію? Все це сьогодні у «Фактах тижня». Доброго вечора, наша незламна країна. Вітаю вас, непереможні українці. «Факти тижня» проаналізували ключові події останніх днів. І ми спробуємо розібратися, що буде далі. Стратегічний удар рівня затоплення крейсера «Москва». Так оцінили експерти удар по аеродромах в глибокому тилу Росії. Справа навіть не в тому, що український безпілотник пошкодив кілька стратегічних бомбардувальників, фактично дав ляпас ядерній тріаді Путіна і російським ППО. Ключова історія в тому, що Москва ближче. ЗСУ дістало туди, куди раніше, і уявити собі було важко. І, схоже, отримали від західних партнерів мовчазну згоду на подальші такі кроки. Про це написало впливове видання The Times, бо, мовляв, США вже менше бояться ескалації з боку Москви. Ну, а ми-то давно знаємо, що там розуміють винятково мову сили. Отже, що змінив для ходу війни удар по російських аеродромах? Які нові можливості і перспективи відкрилися для ЗСУ, як вони можуть бути використані? І чи варто напружитись жителям міста Москва? Все це розібрала Алла Чиж. Пентагон надав мовчазну згоду на нанесення Україною ударів по об'єктах на території Росії. Про це повідомляє впливова британська газета «Таймс». Наступним кроком може стати надання Києву Вашингтоном далекобійної зброї. Пентагон дає зелене світло. З таким заголовком вийшла стаття у британській «Таймс». Мова йде про мовчазну згоду американців на атаки Україною російських цілей в глибині країни. Ми не говоримо Києву, не завдавайте ударів по росіянам у Росії чи у Криму. Ми не можемо їм сказати, що робити. Їм вирішувати, як вони використовують свою зброю. Але коли вони використовують поставлену нами, ми наполягаємо лише на тому, щоб ЗСУ дотримувалися міжнародних законів війни та Женевських конвенцій, заявило джерело «Таймс» у Пентагоні. У статті йдеться про те, що нині Штати вже не так стурбовані тим, що атаки по цілях всередині Росії можуть призвести до тактичних ядерних ударів з боку РФ по Україні або країнах НАТО. Деякі експерти стверджують, що це домовленість США з Китаєм. Також не виключаються поставки далекобійної зброї. Невже мова йде про тактичні ракети «Атакамс», які мають дальність застосування до 300 кілометрів? Або далекобійні безпілотники? Точно зможемо дізнатися про це за деякий час або після чергових ударів в глибині Росії. А от першими дзвіночками можуть бути нещодавні атаки по російських аеродромах. Як може змінитися географія війни і якою буде реакція країни-агресора? Розберемося із військовими експертами на прикладі атак на авіабази. Це «Факти тижня» і я, Алла Чиж. Не забувайте підписуватися на наш канал в Ютубі. Це допоможе робити більше якісних матеріалів для вас. Превентивний удар. Безпілотники поцілили саме по тих військових базах, з яких Росія відправляла бомбардувальники для ракетних атак по Україні. У результаті щонайменше два літаки – Ту-22М3 і Ту-95МС – були підбиті. Російська Федерація у запасі має приблизно 60 робочих бомбардувальників Ту-95
МС і приблизно таку саму кількість робочих бомбардувальників Ту-22М3, і плюс у них ще є Ту-160 «Білий лебідь» у межах десь 16 машин. Але є нюанс. Мінус ці дві машини уже ніщо не зможе замінити. Російська Федерація уже не виробляє і не зможе виробляти таких бомбардувальників. Міноборони Федерації звинуватило в ударах Україну. Наш Генштаб зберігає тишу. Але головне питання в іншому. Які нові можливості відкриває ця операція? І які наслідки матиме для агресора? Адже безпілотники атакували російські ракетоносці, які є частиною ядерної тріади РФ. До неї входять стратегічна авіація, міжконтинентальні балістичні ракети та атомні підводні човни. Росіяни були упевнені на 100%, що їхній ядерній тріаді нічого не загрожує. А якщо розглядати проблематику із воєнно-технічного кута зору, то маємо усвідомити, що Російська Федерація кінцево стала на шлях деградації своїх збройних сил у технологічному розумінні. Якийсь там безпілотник зумів прорвати їхню оборону. Це при тому, що росіяни завжди стверджували, що такі комплекси, як С-350, такі комплекси, як С-400 «Тріумф», такі комплекси, як С-500 «Тріумфатор», чи, скажімо, найновіші зенітно-гарматні комплекси «Панцер С-1» чи «9К-330 ТОР-М» не мають аналогів у світі і їм нічого не загрожує. Оцей так званий прецедент є нічим іншим, як системним ляпасом російському військово-промисловому комплексу. І дуже важливо, що весь світ побачив, що Російська Федерація уже не має тої потужності, яку декларувала до початку цієї війни. Уперше з початку війни були уражені російські військові об'єкти на відстані понад 600 кілометрів від українського кордону. Так глибоко в тилу наші сили ворога ще не діставали. Траєкторія польоту безпілотників невідома. Але у будь-якому разі ударні дрони, які здатні долати такі відстані, можуть повністю зламати стратегію країни-агресора. І тут питання, як безпілотники залишилися непоміченими? І які ще об'єкти потенційно у радіусі їхньої досяжності? Для того, щоб уразити об'єкти в Рязанській області, треба пролетіти було як мінімум по території трьох інших російських областей. Тобто всі ці території виявилися неприкритими засобами протиповітряної оборони і є можливості завдавати ураження по різних об'єктах. Удар по Саратову – це найбільша, найвіддаленіша точка по авіабазі «Енгельс-2». Тобто це був приблизно ось цей район. Тобто для того, щоб його дістати, ну от найближча наша точка, це десь приблизно в цьому районі може бути. Да? Тобто це треба пролетіти великий маршрут. Причому навряд чи він був такий прямий. Скоріше за все, це був якийсь обхід лінії ППО. Так само і тут, можливо, було звідси в Рязанську область. Тобто відлетіло, можливо, звідси знов-таки. Де там був пусковий район. Вони навіть на своїх радарах, що цікаво, що при ударі по авіабазі Дягилєва в Рязанській області було знищено 3 російських військовослужбовці, 4 поранених. Це про що говорить, що на авіабазі не було попередження про напад. Це говорить про те, що вони не мають навіть систему контролю низьковисотної, низьковисотних цілей, а можливо навіть і середньовисотних цілей. Виходить, з таким самим успіхом безпілотники могли долетіти і до Москви, адже вона в парі сотень кілометрів від однієї з атакованих баз. Полковник Петро Черник каже, в абсолютному вимірі ворогу завдана невелика шкода, але це прецедент. Для того, щоб був змінений хід війни, атака отаких приборів має бути масованою. От умовно, якби за одну атаку загинуло чи вийшло із ладу не менше 20-30 ракетоносців, от тоді би ми говорили про якийсь переломний аспект у частині, що стосується пониження потенціалу ракетних залпів по Україні. Йдеться про репутаційні наслідки для Росії. І це, направду,
тут також дуже важливо, бо стратегічний їхній воєнний потенціал буде понижуватися. Головна інтрига – що це за літальні апарати, які здолали таку дистанцію та ще й лишилися непоміченими для ворога? Тут є три версії. Перша – радянські безпілотники Ту-141 «Стриж». Росія дійсно стверджує, що це перероблені безпілотні розвідники або літаки-мішені на базі Ту-141 або Ту-143. Тобто це радянські безпілотні апарати, які розроблені на початку 70-х років і випускалися до кінця 80-х. Теоретично це можливо, хоча, звичайно, застосування такої старої техніки теж викликає питання. Версія друга. Вона перегукується з першою. Новітній український дрон «Камікадзе», що може бути і на базі того самого радянського «Стрижа», але кардинально переробленого із сучасною начинкою. Цілком може бути використаний і каркас, і якісь основні компоненти для того, щоб перетворити ось цей безпілотник, який використовується часто для навчання саме курсантів зенітно-ракетних військ, от перетворити його, модифікувати, перетворити його саме от в бережуючий боєприпас. І фактично це вже може бути удосконаленою розробкою. Проблеми створення малошумних, потужних з точки зору можливості підняття бойової нагрузки, неможливих для легкого виявлення безпілотних апаратів – це одне із головних завдань, яке сьогодні дуже скритно розробляється. І ніхто не буде рапортувати, ніхто нам не буде запрошувати на виставку, аби це показати. Версія третя – сучасні західні безпілотники. Але на її користь жодних доказів. Тут ми можемо тільки коментувати офіційні заяви наших закордонних партнерів. А згідно всіх заяв, абсолютно всіх, і військових, і політичних посадовців, вони не надають зброю, яка б здатна була б діставати цілі і вражати об'єкти на території Російської Федерації. Тому я би наголошував, що все-таки це наш український безпілотник. До речі, скоригувати політ безпілотників, аби обійти протиповітряну оборону, на думку військового експерта Сергія Шабовти, могли наші диверсійні групи на території Росії. Вірогідними являються дії диверсійних груп, які значно наближеніші до самих аеродромів. Можливо, це супроводжувалось ще якимись діями, які були пов'язані там, наприклад, з обесточенням там, тобто впливом на місцеві інфраструктурні мережі. Тим часом на підході нові вітчизняні розробки і вдосконалення старих. Мова про безпілотну та ракетну зброю. Міністр оборони Олексій Резніков повідомляє, за останній місяць до експлуатації в ЗСУ допущено 7 зразків безпілотників українського виробництва. На розгляді ще 19 заявок. І, судячи з усього, мова саме про апарати, які здатні літати на далекі відстані. Це якщо не брати до уваги перспективу надання далекобійної зброї нашими союзниками, про яку пишуть журналісти «Таймс». У результаті майбутніх атак постраждати може не лише авіація ворога. Ще арсенали зброї, боєкомплекти, резервуари з паливом, об'єкти військової та цивільної інфраструктури. Експерти кажуть про дзеркальні заходи. Чи зможе РФ убезпечити свої стратегічні об'єкти? До Уралу практично вся Російська Федерація стає загроженою, підкреслюю, загроженою. І все, що ви перелічили, є абсолютно слушними і правильними висновками. Тобто це і величезні склади, вони є в Російській Федерації, і бази з паливно-мастильними матеріалами, і логістичні вузли, скажімо, залізничні полотна, якими рухається техніка у бік України. Так практично що завгодно з енергетичною інфраструктурою, включно так, як вони це роблять по нашій території з допомогою ракет. Отже, відтепер, коли отака от цікава зброя з'явилася, Російська Федерація у ближній зоні стає загроженою. І їм треба бути набагато уважнішими і витрачати набагато більше ресурсів, щоб убезпечити самих себе.
А це також виснаження. Російсько-українська війна перейшла у зону стратегічного виснаження. Чи можуть передислокувати свою стратегічну авіацію, скажімо, за Урал? Скоріше так. Але, знову ж таки, це дуже складне питання, бо є питання логістики. І судячи з цих супутникових знімків за 7 грудня, росіяни вже почали це робити. Після атаки з Дягилєва зникло 9 бомбардувальників. Вони намагаються обмежити зону бойових дій прикордонними областями, причому прикордонними навіть районами областей, щоб нести, щоб їхня економіка, їхня військова машина працювала абсолютно без збоїв, в спокійних мирних умовах, і війна йшла виключно на територію України. Тепер ми бачимо, що Україна може отримати спроможності певні для того, щоб завдавати удари на значну відстань. Значить, у зону бойових дій перетворюється цей весь радіус на 700 кілометрів. Якщо удари в цих районах будуть, областях, вони будуть регулярними, то противник буде змушений проводити там теж оборонні заходи, посилювати режими безпеки, розгортати війська, розгортати радари, розгортати зенітно-ракетні системи. Таким чином, це збільшується навантаження на російську економіку, на російську військову машину, і таким чином послаблюється кількість сил, які росіяни можуть кинути на фронт. Юрій Бутусов каже, за масштабом репутаційних втрат для Росії цю атаку можна порівняти зі знищенням флагману Чорноморського флоту крейсера «Москва». Удар по російських носіях ядерної зброї демонструє вразливість Росії і те, що проти лому завжди може знайтися прийом. Це були «Факти тижня». Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, та пишіть у коментарях, які, на вашу думку, нові можливості відкривають для ЗСУ атаки на глибокий російський тил. Побачимося! Це просто фантастика. Військові експерти з усього світу продовжують обсмоктувати кісточки американській новинці стратегічному бомбардувальнику 6-го покоління B-21 Raider, що нестиме ядерні бомби, які нещодавно презентували у США. Нічого крутішого у світі на цей момент не існує. Технологія стелс, здатність обійти усі відомі системи ППО, можливість летіти ще далі, ніж попередники, а в перспективі розробники обіцяють навіть штучний інтелект. Очікується, що серійне виробництво B-21 почнеться вже за кілька років. Ну а презентація – це ще й сигнал іншим ядерним країнам, в першу чергу Китаю та Росії, у яких нічого схожого і близько немає. І якщо Піднебесна хоча б намагається створити новий стратегічний бомбардувальник, то Росія досі експлуатує радянські розробки сімейства Ту, які були створені ще під час Холодної війни. Що це за машини? Які слабкі місця у російських тушок? Сергій Костиш з експертами розібрався у всіх тонкощах стратегічних ракетоносців. Авіапарк радянського періоду. Які літаки Росія найчастіше використовує для запуску ракет в бік України? Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Ракетоносці родини Ту. Факти тижня дізналися усі секрети найпопулярніших російських бомбардувальників. 6 ракет кріпляться отак по колу. Потім вона, сторочка відкривається, ракета сходить вниз. А також операція розконсервація. Навіщо Кремль стирає пил зі старого брухту? Нема ані підприємств, які розробляли радіоелектронне обладнання для них, ані тих, які здатні зараз виробляти елементи. І скільки бойових тушок у Росії ще залишилося? Все частіше російські агресори для ударів по цивільних об'єктах в Україні використовують саме стратегічну авіацію, а не кораблі чи наземні комплекси. Тому що «Іскандери» та «Калібри» уже в дефіциті, а от ракет типу «Х» радянського виробництва все ще доволі достатньо. Що ж це за літаки? Це бойові машини сімейства Ту. Ось вони за моєю спиною. Ми розібралися з їх слабкими, сильними сторонами. Це Сергій Костиш і «Факти тижня». Підписуйтеся на наш канал, і зараз ми вам все про них розкажемо. Його так і називали – «Медвідь». Це один із символів Холодної війни – бомбардувальник Ту-95. І саме такий літак Росія використовувала навесні для запуску крилатих ракет в бік Дніпра, Івано-Франківська чи Одеси.
і під час останньої масованої атаки 5 грудня. Ту-95 створювався ще за часів Сталіна. Міг здійматися у небо за будь-якої погоди і знищувати стратегічні об'єкти в тилу ворога. Та головне – атакувати супротивника ядерною зброєю. Необхідність у дальній авіації в Радянському Союзі зрозуміли одразу після Другої світової. Коли необхідно було щось, що здатно було б донести атомну бомбу до Вашингтона. Оскільки якраз тоді почалась холодна війна із Західним світом. Тоді й було створено ось такий Ту-95. Турбогвинтовий гігант може долати до 14 тисяч кілометрів, хоча ззовні виглядає як справжній привіт з минулого століття. Всередині, як показує нам Костянтин Поліщук, науковий співробітник одного з авіаційних музеїв, теж все доволі старомодно. Прибори, бачите, круглі, старі, такі, які були будильниками, їх ще називають льотчики, да, які були встановлені ще в 50-х роках. З радянських часів у кабіні мало що змінилося. Інформації про те, що вони змінили якось авіоніку кабіни, щось змінили всередині, у нас такого немає. У складі екіпажу 7 людей, бо комп'ютерних систем обмаль. Все робиться вручну. На собі цей літак може нести до 8 ракет. Це місце штурмана-оператора Ту-95, який відповідає, власне, за застосування зброї. Ось цим джойстиком відбувається якраз запуск ракет. Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Все це дуже і дуже застаріло. Але функції, власне, такої пускової ракетної установки до сих пір, на жаль, виконує. Радянський авіапром на цій моделі не зупинився. Вже у 60-х створили нову бойову тушку – ракетоносець Ту-22М3, який мав вже реактивні двигуни і більш серйозні характеристики. Ту-22М3 вважається самим швидким дальнім бомбардувальником в світі. Максимальна швидкість, яку він може розвинути, біля 2000 км на годину. Тобто не кожен винищувач літає з такою швидкістю. Багаторежимні крила, які змінюють стріловідність, вони забезпечують цьому літаку можливість польоту на різних режимах. Тобто він може розправляти крила, може стріловідність міняти, що збільшує його швидкість. Він складний в управлінні під час злету і посадки. До всього вимагає багато уваги під час підготовки до бойового завдання. Ракети класу Х, конкретно це Х-22, розроблялися спеціально під цей літак. Ось ми бачимо, як вони кріпляться. Для того, щоб її встановити на Ту-22М3, потрібно кілька десятків техніків та кілька годин важкої їх роботи. Через це перезаряджання цих літаків відбувається доволі повільно, і росіяни вимушені по кілька днів обирати цілі перед новим ударом. Саме тому удари наносяться зазвичай раз на тиждень, а не прямо кожен день. Росія такі літаки активно використовувала у Сирії, Грузії, Афганістані і Чечні. І використовує в Україні. Саме ракетою Су-22М3 у червні загарбники поцілили і в ТРЦ Кременчука. Хоча призначені ці літаки насправді не для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, а для ураження авіаносців. Ще одна модель, яку росіяни використовують для ракетних бомбардувань України – це Ту-160. Теж радянська розробка. Ту-160 на даний день – це найпотужніша бойова машина в світі. Може нести одночасно до 12 ракет, летіти до 15 тисяч кілометрів і розвивати швидкість до 2000 кілометрів на годину. В кабіні ця машина значно сучасніша, ніж її старші брати. Літак вже значно простіше і краще керується завдяки джойстику. І взагалі в його управлінні значно більше комп'ютерних систем. Літак може нести на собі рекордне бойове навантаження – 45 тонн. Вони от 6 ракет кріпляться отак по колу. Потім вона, створочка відкривається, ракета сходить вниз, барабан провертається, в нижнє положення виходить наступна ракета, опять вона сходить, включаються двигуни і ракета лягає на курс. Вони лягають на курс, за 2 хвилини літак може скинути всі 12 ракет. Для порівняння, флагман Чорноморського флоту Росії «Адмірал Макаров» може нести їх усього 8. Музика.
просто піднявши у повітря, наприклад, 10 бомбардувальників, ну, значно легше, насправді, ніж вивести в море 10 кораблів, тим паче, що, ну, скажімо так, далеко не факт, що для рашистів це завершиться безкарно. Але при цьому літаки складніше обслуговувати. Наприклад, той же Ту-160 вимагає дуже ретельної уваги до електроніки. Літаку знаходиться біля 130 різних комп'ютерних систем, які контролюють різні операції, технологічні, технічні, от, чотирикратне резервірування всіх операцій. Тобто дуже багато складних таких агрегатів, які потребують вдосконалення, узгодження. Це ж не просто вийняв блок і поставив. Треба, щоб воно узгоджувалося з іншими приборами. Але скільки ж взагалі в Росії бойових тушок? Чи є чим замінити ті, що потребують ремонту? За даними Міноборони РФ, в Росії зараз є 50 літаків Ту-95, 60 Ту-22М3 і лише 16 Ту-160. Хоча насправді, каже авіаційний експерт Валерій Романенко, цифри значно менші. Ту-160 реально ледь не вдвічі менше, як і Ту-22М3. В строю росіяни мають теж, зараз скажу, значить, мають 3,5 полки на них. Загальна кількість складає, ну, теж максимально там до 35, до 40 літаків максимально. Та ж історія із Ту-95. Їх списочно, так як рапортують джерела, пишуть 50 літаків. Але в строю, якщо ми порахуємо, значить, вони мають, росіяни мають два полки цих літаків, причому один полк, він половинний, такий, скажімо, одна ескадрилля лише. Тобто полк – це максимально 18, ну, може, 20 літаків. І ще половинка полку, максимально 30 літаків з них у строю. Це в найкращому випадку. Стратегічну авіацію, каже речник повітряних сил України Юрій Ігнат, росіяни оберігають і близько не підпускають до українських кордонів. Зрештою, теж, ну, немає великої різниці, звідки завдавати ті удари. Якщо вони можуть їх завдавати з району Волгодонська Ростовської області, так, то можуть і завдавати їх з Каспію, що значно далі з півночі Каспійського моря. Ракети, якими вони б'ють по Україні, скажімо, та ж сама Х-101, дальність її враження 5500 кілометрів. Тобто вони можуть випустити її фактично навіть з аеродрома, де вони базуються. І воно зрозуміло, чому після розпаду СРСР нових бойових тушок майже не зробили. А тому впродовж цього часу лише списували старі. І такого брухту чимало. Ту-95, і взагалі, якщо подивитись на супутникові знімки авіабази «Енгельс», там поряд з ураженим літаком стоїть літак без закінцівок крил. Тобто на брухт. Списаний на брухт. І потихеньку там, якщо подивитися фотографії, де стоять два літаки крило до крила, один до одного, це теж літаки на брухт. Бо боєготові літаки ніколи так не ставлять. Певно, через нестачу бойових машин цей застарілий брухт вони використовують, аби поповнювати авіапарк. Це при тому, що просто неба він міг простояти кілька десятків років. Вони більш-менш літаки, які просто були законсервовані, вони відновлюють їх, а не ремонтують ті, що були пошкоджені. Ще одна проблема – ракети, носіями яких є ці бойові тушки. Запас Х-22 і Х-555 поступово закінчуються. А Х-101 не завжди підходять до бомбардувальників радянського періоду. Ту-22М3 взагалі не може їх нести. Ті ж проблеми є і з Ту-160. Раніше він ніс 12 Х-555, але Х-101, вона більша по розмірах в усі сторони, і по довжині, і по, так би мовити, ширині фюзеляжу, вона більше, їх не вміщається в той самий револьверний, значить, револьверну підвіску, яка в нього в фюзеляжі знаходиться. Наприклад, ці ракети Х-101, Ту-95 через їх збільшені габарити взагалі не здатні нести на внутрішній підвісці. Тому вони зробили взагалі геть ідіотське рішення. Вони зробили у турбогвинтового бомбардувальника, зробили 4 зовнішніх пілони, кожний по 2 ракети. На модернізацію потрібні час і гроші. Крім того, в РФ було лише 3 аеродроми, які могли обслуговувати бойові тушки. 2 з них нещодавно потрапили під обстріл дронів. Тому дорогоцінні бомбардувальники Росія перемістила за кількасот кілометрів подалі. На північ, в Оленегорськ. Але це означає, що ракети, випущені цими тушками, летітимуть довше, а самі машини зношуватимуться більше.
це астрономічна для них задача, тому що треба перетасувати наявні сили, які зараз, тим паче, задіяні в прифронтових районах. Тобто ми говоримо про засоби ППО, які складаються з зенітно-ракетних комплексів та літаків. І все це глобальний стратегічний аспект, тому що вони будуть вимушені зменшити кількість ЗРК і літаків у прифронтових районах, зробити шалоновану оборону. А отже, більше часу ітиме і на підготовку до чергового ракетного запуску. Та й зважаючи на нещодавні атаки на аеродроми, захищати бомбардувальники тепер росіянам доведеться ретельніше. Безславний кінець російської стратегічної авіації. Замість того, щоб відбиватися від американської воєнщини, вона використовується як стаціонарні комплекси для запуску ракет по цивільних об'єктах в Україні. Тільки ці комплекси знаходяться у повітрі. Закінчаться ракети, закінчиться і історія дальньої авіації Російської Федерації. Ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на наш канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А з вами був Сергій Костеш і «Факти тижня». Побачимось! Більше цікавих фактів ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Невдаха року. Цього тижня Володимир Путін виграв титул від впливового американського видання «Політико». Як сказали би в Росії, здобув отрицательну победу. Підбиваючи підсумки року, видання назвало «Провал Путіна у війні проти України причиною втрати політичної репутації і в світі, і всередині РФ». Певно, недаремно цього тижня пішли розмови про плани втечі, які вже розробляються у Кремлі. Ноєв Кавчег про такий проект розповів колишній спічрайтер Путіна Галямов. За його словами, тікатиме Путін маршрутом Гітлера. Конспірологи досі вірять, що він не закінчив життя самогубством, а зробив пластичну операцію, втік до Аргентини. Так от, Путін розглядає ще і Венесуелу, оскільки проектом Кавчег опікується голова Роснафти Ігор Сєчин, а він має особисті хороші стосунки із одіозним президентом Венесуели Мадуро. Тим часом на публіку Володимир Путін продовжує стверджувати, що все йде за планом. Щоправда, цього тижня він вперше назвав спеціальну операцію війною. І взагалі дуже багато наговорив усього про Україну. Ключові тези розібрала Олена Зоріна. Откровення під шампанське. Да, ми ділимо це. Чому Путін вперше назвав війну війною і почав змінювати риторику? Як той здоровий хуліган, який розуміє, що у самого нічого не виходить. Розбір фактів тижня. Після втечі російської армії з Херсона Путін майже місяць мовчав і не з'являвся на публіці. Та раптом на цьому тижні заговорив, згадав про ядерний шантаж, мобілізацію, а ще зізнався, чому посилає ракети в бік України. Та головне, вперше за ці 9,5 місяців назвав війну війною. Однак на 7 років, як опозиційні активісти, звісно, за це не сяде. Але що ж криється за тими заявами? Вітаю, я Олена Зоріна, і зараз спробую все це перекласти. А ви поки підписуйтесь на наш YouTube, аби знати більше. Середа, 7 грудня. Зустріч із громадськими активістами і правозахисниками. Перша публічна поява Путіна за тривалий час. Учасників зустрічі завчасно і ретельно відбирають, аби зайвого не запитували. Перед цією зустрічею, тих, хто мог якісь гострі питання задати, вичистили. Хоча традиційно Путін говорить про те, про що хоче говорити. Така угроза наростає, десь чого гріха таїть. Ми з ума не сошли, ми віддаємо собі відчіт в тому, що таке ядерне оружие. На ці средства у нас є. Все як на початку повномасштабної війни. Хоча ще у жовтні ВВП, здавалося б, готовий зробити відкат назад, почувши публічні кулуарні попередження зі США, Європи та Китаю. Готовы ли мы, готов ли я использовать имеющееся в нашем распоряжении оружие, в том числе оружие массового уничтожения. У нас нет в нашей концепции использования ядерного оружия превентивного удара.
Але чому раптом знову замахнувся на перехід червоної лінії? Спочатку він погрожував цією зброєю конкретно Україні. Да, там розмови, що ми ядерну, тактичну ядерну зброю використаємо там і так далі. Потім він почав погрожувати країнам НАТО. Останній раз виступаючи і згадуючи, він за великим рахунком лякав саме росіян. Тобто він, в принципі, вже перевів це на фокус внутрішнього споживача, можливо, сподіваючись, що це знов-таки призведе до якоїсь внутрішньої мобілізації. В Україні на цей шантаж цього разу не зважають. Та, схоже, ядерні загрози і на Захід особливого ефекту вже не мають. У Держдепі США назвали їх пустопорожніми розмовами. А в Німеччині взагалі побачили, що ризик зменшився, бо ж є міжнародний тиск, принаймні так вважає канцлер Олаф Шольц. Отож, як то кажуть, для кого старався. А тому дійсно така лякалка цілком може бути, так би мовити, для внутрішнього споживача. І якщо зважати на такий задум, тоді в цю концепцію вкладається і наступний меседж ВВП. Появились нові території, ну от і такий все-таки значимий результат для Росії. І Азовське море стало внутрішнім морем Російської Федерації. Це серйозна річ. Петр I ще боровся за те, щоб вийти к Азовському морю. Здається, десь же таке теж чули. Ті рані озвучені цілі оказалися какой-то чушью, о чем мы говорили. Поэтому пришлось вспоминать про старые добрые нарративы еще, что называется, века 17-18. Та згадка про імперські амбіції теж не даремна. Оскільки з рейтингами в нього не все так добре, і з'являються особи, які претендують на те, щоб забирати частинку цього рейтингу, можливо, він вирішив таким чином позагравати з цим електоратом і показати, що йому показати, що насправді ми нічого нікому там не збираємося, не те, щоб віддавати, а ми будемо і далі завойовувати, і будемо території ці розширювати. Якщо відмотати назад на 24 лютого, то можна помітити, що про захоплення нових територій російський диктатор тоді навіть не згадував. І для цього ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. При цьому в наші плани не входить окупація українських територій. Але тепер, схоже, він готує російське суспільство до нового плану. Є відчуття, що він готує общественне мнение к сценарию, который ему представляется наиболее реальным. Вот я сейчас остановлю боевые действия и буду цепляться за ту часть территории Украины, которая была оккупирована. Аби втриматись там, Путін, ймовірно, буде готовий задіяти всі можливі ресурси. Нині із вуст ВВП вперше звучить слово «війна». І те, що вона надовго. Ну, звісно, це длительний процес, може бути. Спочатку вони дали вказівку пропагандистам, це дуже добре видно. Буквально за тиждень до його виступу вони почали говорити прямо на ефірах про те, що йде війна. Але чому саме зараз? Що за цим стоїть? Це якраз скоріше плохий знак, ніж хороший, тому що чому вони називають, чому Путін починає називати це війною? Тому що я думаю, що нас чекають нові хвилі мобілізації. Хоча, звісно, він говорив, що це не так, то немає іншої причини називати це війною. Пропагандисти так накачали російське суспільство ненавистю, що тепер значна його частина очікує від Путіна більш агресивної війни. Судячи із дописів у соцмережах, їх навіть розчарувало пояснення ВВП про причини обстрілу української інфраструктури. Да, ми ділимо це. Ну, хто почав? Хто ударив по мосту, по Кримському? Хто подорвав лінії електропередачі з атомної електростанції Курська? Тобто, виявляється, це банальна помста ображеного, а ніякий непродуманий план? А взагалі він існує? Чи міняється по ходу п'єси? Крыша у него давно съехала, на мой взгляд. Сегодня он говорит одно, завтра другое, послезавтра третье. Світ прислухається до слів Путіна, намагаючись вловити натяки на те, що він робитиме далі. Але дедалі більше розуміє, що диктатор діє імпульсивно. І вперто не хоче визнавати своїх помилок у цій війні. Олена Зоріна, «Факти тижня».
президента Росії, схоже, пунктик на темі Союзу. Дивіться самі. Путін дуже прагне союзну державу з Білоруссю. Мріє про реанімацію нового радянського союзу. Створив митний союз, тепер ось хоче газовий. Об'єднатися у такий союз господар Кремля раніше запропонував Казахстану та Узбекистану. Астана відмовилася майже одразу, а цього тижня ненароджений союз остаточно поховав і Ташкент. В Узбекистані не стали вправлятися у східній дипломатії, рубанули правду матку. Мовляв, путінський проект більше схожий на зашморг, тому без нас. Насправді від газового союзу Кремль планував отримати не лише політичні вигоди, а й економічні. Треба ж кудись продавати газ після того, як Москва втратила свій найбільший ринок – Європу. А тут ще нова біда для Путіна. Цього тижня почали діяти обмеження на російську нафту, яка приносила Кремлю надприбутки. Як це рішення вплине на війну в Україні? Чому Москва надуває щоки, погрожуючи нафтовим армагеддоном? І навіщо при цьому формує таємний флот танкерів? Розслідування Артема Кулі. Тіньовий флот Путіна. З економічної точки зору Росія чинить самогубство. Яку схему він придумав, щоб обійти санкції? Світ буде аналізувати, як ці танкери курсують, де там які є вузькі місця. Чи піде на дно ВВП з новими цінами на нафту? Подумаємо. При необхідності і можливих скорочення добичі. Та чи погодяться Китай та Індія імпортувати нафту замість Європи? Цього тижня російська нафта під забороною в цивілізованому світі. Всі, хто захоче купувати в Росії її чорне золото, мають платити не більше 60 доларів за барель. Як Москва намагається обійти ці заборони і навіщо купила більше сотні ржавих танкерів? Я, Артем Куля, розкажу про це далі, а ви підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі. У протоці Босфор цього тижня було як ніколи тісно. Після того, як 5 грудня набуло чинності ембарго та стеля цін на російську нафту, інформаційне агентство Reuters повідомило про чергу із близько 20 танкерів, що утворилася на турецьких воротах Чорного моря. Це обмеження ціни, яке ми встановлюємо на експорт російської нафти у треті країни. Якщо вони хочуть використовувати танкери під європейським прапором і відповідні послуги, такі як страхування, то будуть робити це за обмеженою ціною на нафту. З 5 грудня західні компанії більше не страхують нафтові танкери, які перевозять російську нафту, якщо вона продана за ціною більше 60 доларів за барель. Водночас Туреччина, яка пропускає через Босфор десятки подібних танкерів, повідомила, що без такої страховки більше не пропустить жодного судна, чим підклала Росії чималеньку свиню. Найбільші суперечки минулого тижня стосувалися того, що стеля у 60 доларів за барель є неефективною, адже Росія і так реалізує свою нафту приблизно за такою ж ціною. Цього тижня це підтвердив і сам Путін. Предложений потолок відповідає тим цінам, по яким ми сьогодні це продаємо. У нас потерь не буде ні при яких обстоятельствах. Однак Путін не згадав того, що 47% російського експорту нафти, які раніше поставлялись в Європу, тепер доведеться розпихувати по інших країнах, які не будуть підтримувати ембарго та цінову стелю. Яка філософія закладена в цю стелю? Це те, щоб не позбавити Росію постачань, а позбавити її заробітку. Тому що якщо цю палицю перегнути зараз, і якщо росіяни почнуть дуже стрімко зменшувати свій видобуток, це призведе просто до стрибка ціни там до 140-150 доларів за барель. І що ми отримаємо? Отримають країни Заходу, весь світ отримує фантастичні ціни на колонках, а Росія навіть на тому скороченому своєму обсязі заробить ще більше, ніж зараз. Тому я вважаю, що це рішення, воно дуже збалансоване. Враховуючи нові реалії, у Росії, вочевидь, не один тиждень ламали голову над тим, як обійти і ембарго, і ймовірні самосанкції. У випадку, якщо очільник Кремля таки вирішить закрити поставку країнам, що підтримують стелю 60 доларів, як він грозився раніше. На початку тижня видання Financial Times опублікувало розслідування, в якому припускає, що Росія ймовірно формує тіньовий флот із нафтових танкерів для того, щоб обійти санкції Заходу. Посилаючись на судноплавного брокера Браймар, видання пише, що останнім часом збільшилася кількість невідомих покупців танкерів, яким вже більше 12-15 років.
Ми знаємо, як всі діють російські компанії. Був кинутий клич, виділені гроші, ці гроші треба було реалізувати. Ну і, мовно кажучи, схопили все, що було наявне на ринку, незалежно від того, чи воно потрібно, чи не потрібно. Навіть танкер рівня Брухту – це мільйони доларів. Так, за даними аналітиків, цього року для Росії закупили 109 різних танкерів. Зокрема, 29 супертанкерів VLCC, які здатні транспортувати понад 2 мільйони барелів нафти. 31 танкер розміром Suezmax, який може перевозити близько 1 мільйона барелів. Та 49 танкерів Aframax з обсягом вантажу близько 700 тисяч барелів. За оцінками експертів, для підтримки експортних потоків на колишньому рівні таких танкерів знадобиться щонайменше 240. І тут Росія зазнає конкуренції з боку Ірану та Венесуели, які вже давно користуються подібними методами. Більше того, танкери, які фіксують за подібними цілями, заносять в чорний список і потім не пускають у порти цивілізованих країн. Тобто таємна мережа суден працює тільки до пори до часу. Багато санкцій, які були прийняті, вони потім дороблялися. Тобто Європа і світ дивиться, ага, де ті шпарини, по яким пішла Росія в обхід цих санкцій. І ті шпарини перекриває. Тому нехай роблять, нехай купують цей хлам. Зараз буде проаналізовано, як це працює. І я впевнений, що далі нас очікують там нові санкції, які закриють і ці шпарини, які вони сьогодні може знайдуть. Сам факт того, що чи не найголовніше джерело своїх прибутків Росія змушена переводити у тінь, вже само по собі чимале досягнення, кажуть експерти. Адже, по суті, транспортування російської нафти, завантаженої на подібні нелегальні танкери, тепер нічим не відрізнятиметься від, наприклад, контрабанди наркотиків. І тут постає питання, а хто на це погодиться? Кожен той, хто купуватиме таку нафту, він 10 разів подумає, а навіщо йому це робити. Тим більше, що тоді він може втрапити в халепу, якщо про це дізнається якась з держав, яка запровадила відповідні санкції. А там далі вторинні санкції, там неможливість торгувати нафтопродуктами, виробленими з тієї нафти. Ну, може, якісь невеличкі підприємства, які орієнтовані передусім на перероблення сировини і на продаж нафтопродуктів всередині держави. Африканських, латиноамериканських, ну, може, деяких азійських держав. Вони на це підуть, звісно. А чому би ні? Очевидно, що розрахунок Росії в першу чергу на Індію та Китай, загальна позиція котрих якраз і полягала в тому, щоб не підтримувати санкції Заходу. З іншого боку, запроваджена стеля дасть можливість східним державам виторговувати більші знижки, ніж у них були досі. Але навіть якщо умовний об'єднаний Схід і погодиться купувати російську нафту за тіньовими схемами, то тут знову постане питання логістики. Зараз переважна частина російської нафти, що надходить в Китай, постачається по трубі Східний Сибір – Тихий океан, яка працює на межі своєї пропускної здатності. Якщо Китай і погодиться купувати ще більше російської нафти, то її, скоріше за все, доведеться доставляти купленими Росією танкерами з Чорного або Балтійського моря. Деякі з них можна буде використовувати для перевезення з корабля на корабель. Але ціна такої контрабандної нафти може виявитись навіть нижчою собівартості видобутку. Навіть якщо їм вдасться якось вийти там на глобальний ринок, але це будуть інші гроші. Тобто вони не будуть заробляти, вони все будуть витрачати на логістику. Спочатку ти 20 баксів на барель витратив на те, щоб докачати з того Сибіру до Чорного моря або до Балтиці. Потім ще ти втратиш там 20-30 баксів на те, щоб перевезти на якийсь просто інший край світу цю нафту. І в залишку нетбек так званий, ти отримаєш там, ну, можливо, на рівні своєї собівартості. Аналогічна ситуація стосується і Індії, яка, утім, останнім часом збільшила імпорт російської нафти. Тут, ймовірно, зіграли роль російські знижки. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже публічно засуджував таку позицію. Чому Індія суттєво збільшила закупівлю російської нафти? Тому що Росія пропонувала дуже привабливі умови, дешеві ціни, хороші контракти. Чому Росія пропонує дешеві ціни на свою нафту? Через війну, яку вона розв'язала в Україні. І проблема в постачанні нафти на європейські ринки. Однак цього тижня прем'єр-міністр Індії Моді сказав, що щорічного очного саміту з Путіним не відбудеться.
Таке сталося вперше за 20 років, за винятком ситуації, пов'язаної з ковід позаминулого року. Водночас Китай цього тижня оголосив про нову еру відносини з арабським світом. Очільник КНР Сі Цзіньпінь вперше за 6 років прибув у Саудівську Аравію і серед іншого обговорив збільшення поставок нафти до Піднебесної. Можна продати бензин талібам. Ну, от якраз от новий союзник Російської Федерації – Талібан. Ну, можна. Можна продати дизельне паливо Північній Кореї. Ну, чи точніше, обміняти його на щось там, не знаю, на щось інше. Можна щось продати десь в Африці, наприклад, сомалійські піратам потрібно для їхніх суденець, там щось там, якийсь мазут. Ну от. А куди ще? А нікуди. До того ж, на початку наступного року Захід зробить черговий хук по російському експорту. 5 лютого набуде чинності ембарго на російські нафтопродукти – бензин, дизель та авіаційне паливо. Росіяни розраховують, що це призведе до стрибка цін на ринку і утворення кризи. Але враховуючи, що цього не сталося з введенням стелі цін на нафту, то навряд чи щось зміниться і наступного разу. Натомість вплив на економіку Росії буде хоч і повільним, але в результаті ефективним, кажуть експерти. От знаєте, танкер нафтовий, коли його зупиняють, він рухається ще добу. Те ж саме можна сказати і про цю галузь. Вони заробили в цьому році дуже багато. Дуже багато. І це дозволить, це створює для них якусь там подушку, якусь страховку на майбутнє. Але ж те, що оперативні заробітки зараз впадуть, те, що доведеться, можливо, консервувати якісь найбільш старі родовища і найбільш нерентабельні, і відповідно буде зменшуватись обсяг. Кількість родовищ, закриття яких, до речі, цього тижня не виключив і сам Путін, за оцінками експертів, може скоротитися на 30%. Спершу це вдарить по російських населених пунктах, які живуть на нафтовидобутку. Тисячі працівників галузі стануть безробітними, а цілі регіони перетворяться на дотаційні. Потім зменшення надходжень відчує і федеральний бюджет Росії. Ембарго на російську нафту, а згодом і на російські нафтопродукти не стане для Кремля срібною кулею, яка одразу зупинить війну в Україні. Адже зниження ВВП Росії не буде смертельним. Аби обійти санкції, РФ, судячи з усього, готова піти в нелегальні схеми та тіньові ринки, тільки аби продовжувати агресію. А тому поки що найефективнішими санкціями і далі лишаються перемоги на полі бою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і напишіть у коментарях, як, на вашу думку, Росія намагатиметься ухилятися від нафтових обмежень. Побачимось на фактах тижня. Заколот з російським дужком. Новина про те, що в Німеччині група заколотників готувала державний переворот, хотіла відновити рейх і встановити монархію, дуже здивувало, адже зовні Німеччина виглядає спокійною і стабільною країною. Хто ж ці диваки? А виявляється, це цілком серйозна організація, яка цілий рік розробляла сценарій захоплення влади в Німеччині. До її складу входили рейхбюргери – це люди, які хочуть відновити колишні формати влади старої Німеччини, Німеччину старих часів. Це ось, приміром, принц Генрих XIII, він нащадок старовинного дворянського роду, і саме він мав стати лідером нової держави після захоплення влади. Заколотники також вже обрали керівників на ключові відомства і далі планували наводити мости з Росією. До речі, серед затриманих є і громадянка РФ. Наразі міжнародні експерти сумніваються в тому, що саме росіяни є ключовими організаторами цього заколоту, але впевнені, що Москва хотіла скористатися з того і має впливових агентів по всьому світу досі. От і Олександр Лукашенко виявився валетом в колоді агентів радянського КДБ. Чому ця інформація випливла зараз, коли пішли розмови про те, що Путін може анексувати Білорусь напередодні сторіччя створення СРСР? Наскільки це реально, розбиралася Оксана Дворецька. Несподіваний поворот у білоруському сценарії. Чи дійсно Путін готує велику анексію? 100 років СРСР, якраз 30 грудня.
і вони дуже хотіли поновити якусь форму СРСР. Що чекає на Лукашенка? Бути губернатором одної з областей Росії йому совершенно не хочеться. Чи рятуватиметься білоруський диктатор вторгненням в Україну? Ми, як єдина групіровка, єдина армія, сьогодні готуємося. Повістки розсилають по всій Білорусі масово. І від чого страхується Лукашенко, узаконюючи смертну кару за зраду для чиновників та військових? Лукашенка почали переслідувати погані знаки. У Бішкеку на саміт Вищої Євразійської економічної ради, в той час як інші під'їжджали, прямісінько до червоної доріжки. Білоруському диктатору бозна скільки довелося йти пішки. Його авто зламалося на півдорозі з аеропорту. Можливо, це звичайний конфуз, а може і сигнал Всесвіту, адже одна з найбільш обговорюваних тем нині, що Путін вирішив не зволікати і вже незабаром анексувати Білорусь, тож Лукашенко може втратити президентське крісло, за яке так затято чіплявся майже 30 років. Це «Факти тижня». Підписуйтеся в Ютубі, щоб знати більше. І це зовсім не та історія про союзну державу, яку Мінськ та Москва домовилися створювати ще в 99-му, переконаний колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Бо Білорусь Путін хоче бачити не державою, а губернією Росії. Це один з ключових сценаріїв Путіна, я в цьому впевнений. 100 років СРСР, якраз 30 грудня. І вони дуже хотіли поновити якусь форму СРСР. Зараз це вже 100% не відбудеться, але з'їсти Білорусь і сказати, що так, у нас є реальні плюси. Путін хоче повністю контролювати Білорусь. Він не згоден, що Білорусь колонія. Він хоче мати її як частину Росії. В якій формі? Окремий федеральний округ, щось таке. Вони там придумують. На тлі невдач російської армії в Україні анексією Білорусі Путін справді міг би потішити зазомбованих росіян. Він же так хоче бути схожим на Петра І. Появились нові території. Ну вот и такой все-таки значимый результат. Петр I еще боролся за то, чтобы вийти к Азовскому морю. Яку ж роль у сценарії анексії Білорусі відведено для Лукашенка? Або приберуть, або призначать на якусь заспокоювальну посаду, створять спільний парламент і скажуть: Лукашенко, тепер ти от сидиш і начебто керуєш спільним парламентом майбутнього Союзу. Ми ж знаємо, що частина його активів, вона там в затоці, тому він хоче закінчити життя там десь в Абу-Дабі, там на березі затоки, щось таке зі своїми грошами і так далі. Тому йому потрібні гарантії фізичної безпеки, йому потрібні гарантії його активів, його оточення, яке дуже багато може розповісти про самого Лукашенка. Але наскільки реально провести таку анексію саме зараз? Білоруська журналістка та правозахисниця Наталя Радіна переконана, Лукашенко вчергове спробує пропетляти. Ну, такий сценарій давним-давно проговорюється на фоні того, що Путін терпить сокрушительне пораження в Україні, він може анексувати Білорусь. Ну, во-первых, цю анексію, окупацію не признає весь цивілізований мир. Во-вторых, я не думаю, что на это пойдет сам Лукашенко, который, конечно, путинский халуй, но тем не менее при аннексии Беларуси он потеряет даже ту декоративную власть, которую он имеет сегодня. І бути губернатором одної з областей Росії йому совершенно не хочеться. Та якщо цілковите поглинання Білорусі Путіним поки лише розмови, то білоруську армію російська вже цілком успішно анексує. Минулими вихідними на аеродром Мачулище несподівано нагрянув міністр оборони Путіна Шойгу. Офіційно для підписання правок до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки. Наші і ваші офіцери готовят ребят и белорусских, и россиян готовят. Мы, как единая группировка, единая армия, сегодня готовимся. Чимало експертів однією зі справжніх причин візиту до Білорусі, фактично невиїзного Шойгу, називають схиляння Лукашенка віддати його армію під пряме управління Росії.
Та чи погодиться? Бо ж армія – один зі стовпів, на яких тримається влада Лукашенка. Щоправда, цей стовп не найміцніший. Ну, якщо взяти білоруських генералів, вірніше, генералів Лукашенка, то вони, більшість із них, ну, не більшість, а найбільш значимі фігури, вони уроженці Росії і приверженці русского мира. Вот, и они будут выполнять приказ не Лукашенки, а Путина, если Путин даст приказ иной, чем Лукашенко. Натомість у білоруському середовищі почали цілком реально обговорювати нове вторгнення з території республіки в Україну. Вже й деталі з'явилися. Об этом нам говорят источники белорусской армии, то есть называются даже время вторжения, это может быть январь-февраль следующего года. Белорусские военные вот, говорят, что очень похоже на то, что все-таки будет отдан приказ, и из территории Беларуси в Украину войдут вначале российские войска, а вторым эшелоном вероятно, білоруські. Тобто така інформація є. Можливо, саме погрозами анексії Путін дотискає Лукашенка до участі у війні в Україні. Адже попри приховування мобілізації, військомати у Білорусі аж гудуть. Повістки розсилають по всій Білорусі масово. Причому я от дзвонив знайомим, їм приходили повістки на цілий дом всьому мужському населенню. От і вони приходили в воєнкомати, відмічались. Отмечали только их персональные данные, уточняли место работы, место жительства и так далее. То есть Лукашенко готовит белорусское население под мобилизацию. В оппозиции переконывают, большинство простых белорусов воевать с украинцами не хотят. 70% будущих мобилизованных, они не готовы воевать с Украиной, а наоборот говорят, что мы повернем оружие против Лукашенко, против россиян. Мы воевать с украинцами не будем. Большая часть армии, я убеждена, сдастся в плен, перейдет на сторону Украины, войдет в ряды белорусского полка Костуся Калиновского и вернется в Беларусь освобождать свою страну от диктатуры. Зважаючи на такі ризики, в Лукашенка вирішили перестрахуватися. Днями парламент розгляне запровадження смертної кари для чиновників і військових за державну зраду. А армійцям навіть текст присяги змінили. Якщо раніше в присязі були слова, що служу білоруському народу, і пускай мене білоруський народ покарає, якщо я там, значить, нарушу ту присягу, то тепер там все, служу президенту. Замінили народ на президента. Да, теперь военнослужащие присягают лично Лукашенко, это уже его армия, а не армия белорусского народа. Білоруському народові тим часом на тлі затягування пасків Мінлісгосп видав несподіваний дозвіл на відвідування лісів у прикордонній з Україною зоні. Вперше за час широкомасштабного вторгнення. Хоча, наче ж, не грибний сезон. Правда, згодом білоруські прикордонники все заперечили, заборону ходити в ліс продовжили до 1 березня наступного року. Невже знову Лукашенкові примарилося, що ми на них нападемо? Принаймні, вже 10-й місяць він продовжує фантазувати на тему, звідки готувалося нападіння. Ми обнародуємо ці факти, як вони повинні були після 20-го року мятежа в Білорусі, якщо сложиться ситуація і вийдуть на границу Смоленской области с НАТО войсками захватят у нас власть, начать войну против России с Донбасса. На тлі таких бурхливих фантазій у мережі з'явився цікавий документ. Характеристика КДБ на Лукашенка. Начебто той був завербований ще у 87-му і мав позивний «Валет». Схильний до інтриг та прагне влади над оточуючими. Справжність документу навіть взялися перевірити в опозиції. Ми його дивилися зі спеціалістами. Он, конечно же, фейковый. Хотелось бы, чтобы он был настоящий, но, возможно, и есть настоящий документ, но его достать... Не знаю, невозможно, только если Путин сам специально не даст команду, чтобы его распространили в СМИ. Рішення Лукашенка на вторгнення білоруської армії спільно з росіянами в Україну в опозиції чекають і готуються до нього. Кажуть, ця помилка коштуватиме диктатору влади. Готується і Україна. Після невдалого походу на Київ нині найбільш вірогідним для удару вбачають західний напрямок. Спробують перерізати залізницю, можуть Варшавку, можуть...
вдатися до атаки на Рівненську АЕС, оскільки вона зараз балансує і тримає нашу енергетичну систему, щоб покласти її. Але поки, як стверджують в українській розвідці, наступального угруповання у Білорусі ще не сформовано. І за даними білоруської опозиції, Путін перекинув до республіки всього 10 тисяч своїх військових. Це, я так розумію, організаційне ядро. Це не російська армія в таком смысле слова для наступления, которое приехало. Это организационное ядро, которое будет принимать уже последующие российские войска, которые должны приехать. Но если верить Лукашенко, около 100 тысяч их должно быть. Вот. Но пока не видно, чтобы российские войска прибывали в таком количестве, достаточном для наступления. Пока этого нету. Пока мы видим только подготовку Белоруссии к войне. Та небезпека з Білорусі зараз чимала. Адже питання риторичне, чи не переконав від імені Путіна Шойгу Лукашенка долучитися до занурення України в темряву. І під час наступної ракетної атаки задіяти російські іскандери, розміщені вздовж нашого кордону. Бо ж переконливим аргументом могло бути життя чи президентське крісло диктатора. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на фактах тижня. В цей день рівно 28 років тому почалася Перша Чеченська війна. 11 грудня 94 року підрозділи Міноборони і МВС Росії почали наступ відразу по трьох напрямках. Дві групи зайшли з Північної Осетії, одна з Дагестану. Так почалася кривава чеченська кампанія, під час якої російські вояки проявили такі звірства, які просто вражали. І це було задовго до нашої української Бучі. Ось що згадує очевидець тих подій, відомий волонтер, ветеран і науковець Євген Дикий в інтерв'ю нашому Максиму Крапівному. У 95-му році ви брали участь у російсько-чеченській війні як волонтер. По-перше, скільки вам років тоді було? Ну, рахуємо, я 73-го, тобто це було мені неповних 21,5. Що це тоді було? От що це за порив? Ну, на момент Чеченської війни в мене не було жодних ілюзій з приводу Росії. В мене не було жодних ілюзій з приводу того, що а Росія тепер хороша. Я знав, що це так само імперія, просто тепер не комуністична, тільки всього. От, тобто, ну, чесно кажучи, правда, масштаб російських звірств, які я побачив в Чечні, дійсно мене здивував. Я все ж таки не чекав, що все аж настільки погано. Бо до того, скажімо, десь там в Придністров'ї, скажімо, навіть в Абхазії, в Грузії, вони все ж таки якось воювали більш по-людськи. От в Чечні вони вперше відірвали саме по повній. От вони саме дозволяли собі все. От я там побачив отой самий рашизм, який, на жаль, більшість українського суспільства відкрило для себе тільки в Бучі. От, а власне, Грозний був, власне, Самашки були тою самою Бучею. От Грозний пам'ятають якось всі, а Самашки не пам'ятають. А це було невелике село. Ну, точніше, ні, як село, якраз доволі велике. Так от, яке просто повністю вистрілили. Саме не в бою, а саме в порядку зачистки. От, так от, власне, тобто до Бучі були Самашки за багато-багато років. Ну, звичайно, такого я дійсно не чекав, коли ти доїхав. Але, в принципі, що я їду допомагати посильно тим, хто воює за праве діло, тим, хто, власне, намагається здобути те, що тільки що здобули ми, незалежність, і проти спільного ворога, тої самої Російської імперії, ну, це мені і в тому віці було абсолютно зрозуміло. А як вас це змінило? От ви поїхали в Грозний, вам 22 роки, ви бачите всі ці ви бачите всі ці звірства, ви розумієте сутність російського війська, російського солдата, і все це бачите, ви молода людина. От що, як вас це змінило? Повернувся з потужним ПТСРом. Оцей біль від того, що ти намагаєшся достукатись і щось донести, а тебе не чують. От, оце насправді, оце дуже сильно боліло, от, тому що от, ну, навіть дуже хороші люди от, просто крутили нам отак пальцями, казали, а що ви забули на цій війні з тими мусліками? От, а ми їм пояснювали, що якби зараз в Грозному не перемололи російську армію, то вона вже була в Сімферополі. А на нас отак дивились, ви ж кажете, який Сімферополь? Яка російсько-українська війна? Яка окупація Криму? Ви про що взагалі? Це ж бред, хлопчики, ви там щось перегрілись на Кавказі. От, розумієте? І це були абсолютно адекватні, нормальні люди. Розумієте, з ретроспективи тепер, як виглядає? Це зовсім по-інакшому виглядає абсолютно. Зараз. Тепер,
хто б мені коли сказав, що в 2022 році я доживу до того, що Україна офіційно визнає Ічкерію незалежною державою, притом стане першою в світі країною, яка визнала Ічкерію. Я щасливий, що я це бачу, але насправді це могло б бути ще там. Але ні, це саме, я не про владу зараз, наше суспільство не було до цього готове. Наше суспільство ще було настільки в російському інформаційному полі, що те, що в принципі було хоча б таке людське співчуття до чеченців, це, мабуть, максимум, який тоді можна було сподіватися. Ну, тільки на Західній Україні все ж таки були інші настрої. У Львові вже тоді назвали вулицю іменем Дудаєва. От, що ви, причому дуже так дотепно, перейменували вулицю Лермонтова, покорителя Кавказа, от на вулицю Дудаєва. Да, у Львові це було можливо вже тоді. Але навіть в Києві ще ні. Я вже не кажу там про який-небудь там Харків. От з якого, до речі, було багато добровольців в російському загоні. Да, харків'яни там воювали, а Харків не був готовий це прийняти. Повну версію цього яскравого інтерв'ю з Євгеном Диким дивіться на YouTube-каналі «Факти тижня», рубрика «Горять вуха». Нам дуже цікаві ваші коментарі. Дивлячись на те, що відбувається з Білоруссю, якось і не віриться, що ця країна була одним із трунарів Радянської імперії, яку офіційно поховали 25 грудня 91 року, коли під час виступу на телебаченні Михайло Горбачов заявив, що складає себе повноваження президента і йде у відставку. Але Горбачов насправді лише виконав церемоніальну функцію, шансів зберегти совок у нього вже не було. Адже за два тижні до цього, 8 грудня, у Біловезькій пущі лідери України, Білорусі та Росії підписали свідоцтво про смерть Союзу, яке назвали Біловезькою угодою. Документ передбачав створення співдружності незалежних держав. Як Кравчук, Шушкевич та Єльцин переграли Горбачова? Чому Біловезька угода кілька разів висіла на волосині? Хто в останній момент відмовив Нурсултана Назарбаєва летіти в Білорусь? І куди зник цей історичний документ? Розкаже Катерина Павловська. Остаточне знищення СРСР. Яку роль у цьому відіграла Україна? Як Горбачов намагався реанімувати совок у резиденції Нового Гарьово? Союз буде. І як останні цвях у труну Союзу забили в Біловезькій пущі? Поворотний пункт нової історії, що вилився у кінець штучно створеної більшовиками імперії. Вітаю, я Катерина Павловська, і це «Факти тижня». Зараз я розкажу, як 31 рік тому у маленькому селищі Віскули був фактично знищений Радянський Союз. Три президенти – Білорусі, Росії, України – підписали так звані «Біловезькі угоди». Як пройшли останні дні СРСР і чому росіяни досі за ним рефлексують? Давайте розбиратися і підписуйтеся на наш канал, аби знати більше. Національні прапори – великі, маленькі та старі фотографії – у Національному музеї історії України на виставці «Прапори незалежності» показані миті, що назавжди змінили нашу країну. Це прапор, подарований українському першому президенту Леоніду Кравчуку від канадської діаспори. Канада є країною, яка першою визнала незалежність України 2 грудня. Вже за 6 днів, 8 грудня, станеться подія, що назавжди змінить мапу світу. Підписання ось цієї угоди, у перших рядках якої буде сказано, Радянський Союз припиняє своє існування. Та, ну, власне, ось початок. Ми, Республіка Білорусь, Російська Федерація, Україна, як государство-учредителі Союзу СССР, підписавши союзний договір 1922 года, констатируємо, що Союз СССР, як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність, прекращає своє существування. Сенсація станеться там, де її не чекали. Коли через багато років оригінал цієї так званої Біловезької угоди спробують знайти журналісти, з'ясується, що ані в білоруських, ані в російських державних архівах його немає. Всюди лише копії, так само і в Україні. В 13-му році ось така інформація з'явилась про те, що оригінал цієї угоди, а він, виявляється, був тільки одним, чомусь він зник, ніхто не знає, де він. То що ж сталося з історичним документом? Загадка, про яку розкажемо далі в сюжеті.
Кілометрові черги не лише за горілкою, а й за найнеобхіднішим – молоком і хлібом. Але насправді Радянський Союз добуватиме не бідність і злидні власних громадян. Що таке перестройка? Що таке перестройка? Перебудова офіційно проголошена у 87-му, але перебудувати те, що давно тріщало по швах, буде вже неможливо. За рік із балтійських країн починається парад суверенітетів. У прагненні незалежності Вільнюс та Рига палають майже одночасно. І зупинити це у традиційний для радянської влади спосіб із кривавими побиттями та перестрілками цього разу не виходить. Страна бурліла, і як би політично було непонятно, з якої сторони починався пожар в домі. На момент переламного 91-го суверенітети оголошують вже аж 14 республік. Але у прагненні зберегти Союз останній радянський керманич веде свою підкилимну гру. 23 квітня 91-го Горбачов розпочинає процес розробки нового союзного договору. Робота над його створенням відбувається в підмосковній резиденції Ново-Огарьова. Накилом до останнього президента СРСР запрошують керівників республік, аби умовити залишитися в Союзі, а по факту просто посилити центральну владу. Влітку 91-го здавалось, що все йде за планом. Інтерфакс Тінг. Перший головний питання. Союз буде? После сегодняшнего обсуждения у меня твердое убеждение, что союз будет. Вже призначені і дати підписання. Україна в цьому списку остання. Від неї підпис чекають у жовтні 91-го, бо керівництво вперто не йде на зустріч радянській владі. Насправді ж українці вичікують. У Москві побачили, що Україна не піде у цей новий союзний договір, що треба якимсь чином рятувати імперію насильним шляхом. Тому 19 серпня виник цей так званий ГКЧП. Це була спроба реакційних сил Радянського Союзу силою стримати Радянський Союз. Але це привело до того, що Україна 24 серпня 91-го року проголосила незалежність України. Легітимізує незалежність грудневий референдум. Це дійсно історична подія. 90,32% українців в усіх регіонах, в Севастополі, в Криму, Донецькій, Луганській області. Більшість українців проголосували за незалежність України. А ще обрали свого першого президента Леоніда Кравчука. І за кілька днів почали формувати власні ЗСУ. При цьому лишилося одне критичне питання. Попереду опалювальний сезон. Тож з ким домовлятися про поставку енергоресурсів? З Союзом чи з Росією, яка теж вже була незалежною. Сели вместе и подумали, что можем сделать. А ведь вам, Украине, и нам, Беларуси, нужно было получить от России, вопреки рыночным правилам, вопреки, заметьте, хотя мы, и Кравчук был реформатор рыночный, и я, но вопреки рыночным правилам получить нефть і газ, щоб не замерзло населення. Аби вирішити ці питання, президенти трьох країн приймають рішення зустрітися. Місцем події призначено містечко Віскули у білоруській частині Біловезької пущі. Це державна дача, вона дуже добре охоронялася. Була охорона, був цей державний комітет безпеки КГБ, який зберігся в Білорусі. От і вони говорили, що вони дуже добре контактують з Федеральною службою безпеки російської, оскільки Єльцин прилетів. Унікальні кадри із власного архіву нашого телеканалу. Трьох президентів зустрічають в аеропорту Мінська ще під радянськими прапорами. У Віскули Кравчук їде всенародно обраним президентом незалежної держави. Шушкевич готовий домовлятися на будь-яких умовах. Його справді цікавить російське паливо. Єльцин же більш за всіх залежний від все ще головуючого над ним Горбачова. Мало хто знає, що на цій зустрічі мав бути і президент Казахстану Назарбаєв. Але з Москви він так і не долетів. Назарбаєв був запрошений. Тому що говорили, його, мовляв, проігнорували. Він був запрошений. Але він полетів, спочатку долетів до Москви. Там ніби літак його дозаправляли, щось таке було. І він встиг переговорити з Горбачовим.
І Горбачов йому порадив не летіти. Ходила розмова, що Горбачов обіцяв Назарбаєву головувати в новому парламенті Союзу, який де-юре ще існував. Та Україна ось-ось як ввела власну валюту. Крім того, найбільший конфлікт, що виник перед тією зустрічю між Єльциним і Кравчуком, якраз формування окремих Збройних сил України. У нас свої вооружені сили, але ми за єдиної стратегічні сили. А ви думаєте, будуть складності по воєнному вопросу? Не должно бути складності. Надо уважати національне законодавство. Переговори з усіх болючих питань тривають всю першу добу, 7 грудня. І як з'ясовується, Горбачов таки вплинув на Єльцина, який пропонує Кравчуку і Шушкевичу підписати спільну угоду і лишитися в складі СРСР. Спогади Леоніда Макаровича, спочатку вони підсунули йому цей договір. Але він сказав, Борис Миколайович, а якби вас, от весь народ, обрав президентом і весь народ проголосував за незалежність Російської Федерації, то чи поставили ви б сьогодні підпис під цим документом, який по суті перекреслює вашу ту саму посаду? Борис Єльцин своєю прямотою такою російською сказав, що ні, звісно, б я не підписав. Стає зрозуміло, що з Союзом треба кінчати. Всю ніч у віскулах триватимуть перемовини. За кадром працюватимуть десятки кваліфікованих юристів з усіх трьох сторін. На ранок угода про юридичне знищення Совка буде готова, але у Єльцина все ж затремтить рука. Його знову переконає саме Кравчук. Кравчук мені особисто розповідав і каже, я йому сказав так. От дивіться, Борис Миколаївич, я повернусь в Україну президентом України, так? А ви звідси, якщо підпишете ви чи не під ким ви повернетесь? От хто ви? Ну, Ігор, цей Єльцин тоді взяв ручку в руки і сказав, да, з Горбатим треба кончати. Насправді сумніви були й у тодішнього президента Білорусі Шушкевича. Зізнався він фактом тижня в ексклюзивному інтерв'ю. Ви розумієте, в чому справа? Якщо б мені за 2 години до підписання договору о створенні Содружества Независимых Государств сказали, що я поставлю підпис під договором о кінці Совєтського Союзу де юре, я б сказав, що це не то. Однак він підпише угоду, не вагаючись. І коли свої підписи поставлять і інші, СРСР офіційно буде знищено. Йому на зміну прийде вже СНД, тобто Співдружність Незалежних Держав. Новину повідомлять, зателефонувавши як Горбачову, так і президенту США Бушу. В Кремлі це викличе істерику. З Бушем говорили, і це взагалі позор. Вы разговариваете с президентом Соединенных Штатов Америки, а с президентом страны вы не разговариваете. Его, мовляв, образили, что спочатку там Бушу подзвонили, а не ему. Неправда. Перший дзвінок був до нього і йому повідомили. 25 грудня Горбачов символічно піде у відставку з посади, якої так само офіційно вже не існуватиме. Але імперські амбіції Росії приборкати буде непросто. Вже 96-го Єльцин шкодуватиме про Біловезькі угоди. І Російська Дума навіть затвердить постанову про їх нівелювання саме в частині, де знищувався Союз. А в 2013-му з Білорусі Руського архіву таємно зникне і оригінал Біловезької угоди. Можна пов'язати це з тим, що взагалі в Росії неодноразово лунали заяви про те, що це нелегітимна угода, про те, що насправді Радянський Союз не припинив своє існування. Власне, це можна пов'язувати з роботою там російських спецслужб, безумовно. Експерти вважають, рік, коли зник оригінал угоди, має вирішальне значення. Адже в 2014-му розпочнеться російська агресія. Та й Путін неодноразово заявлятиме, що для нього розпад Союзу – найбільша геополітична катастрофа. Після чого ще не раз демонструватиме все ті ж наміри з'єднати непоєднуване. Так само, як і свого часу останній президент СРСР. Хоча від російського суспільства натомість отримав ненависть і забуття. Якщо вам сподобався наш матеріал про причини і наслідки Біловезьких угод, тисніть лайк і пишіть коментарі. Це допоможе нам робити наші матеріали цікавішими. Більше цікавого і протягом усього тижня ви знайдете на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь на нас. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!